Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі. І сьогодні поговоримо про свободу, про волю. В нашій Україні улюбленій 21 рік незалежності. І якось апостол Павло писав до віруючих у Галатії. І в посланні його якраз у 5 розділі є такі слова, які я прочитаю із Слова Божого. «Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній, та не піддавайтесь знову в ярмо рабства. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься – люби свого ближнього, як самого себе». Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні – то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке – не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. І ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то духом і ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Любі наші глядачі, хочу порозважати з вами на тему свободи особистості. Свободи людини в контексті громади, народу, країни, в якій вона живе. І апостол Павло каже, що ми покликані Господом до свободи, до волі. Слава Богу, що ми маємо вільну державу і живемо в своїй країні, говоримо своєю мовою, і ми тепер незалежні. Однак в історії було по-різному. І якщо зробити зріз, який ми зараз маємо, то він теж не вельми приємний, не вельми привітний. Я людина-оптиміст, і я оптиміст до кінця. Але якщо глянути, в якому стані сьогодні наша Україна, то це якась така геополітична флуктуація. Це якщо є якийсь закритий пузир чи що, і в ньому рідина бігає з одного місця в інше. Так приблизно ми вагаємось і десь переметаємось то на схід, то на захід. За 21 рік ми не стали суб'єктом волі, а лишились об'єктом зовнішніх впливів. І це прикро. Однак ми на хорошому шляху. І є певні Божі закони, яких треба дотримуватись, бо вони об'єктивні, які не залежать ні від часу, ні від народу, ні від людей, ні від їхнього мислення чи ментальності. Є 4 рівня влади, які я завжди проповідую, які встановив Господь Бог від початку створення людини. Найперший, про який ми сьогодні найбільше акцентуємо, це свобода особистості. Людина має певні права, вона має право на приватність. Нещодавно я звернувся в одну організацію, і вони запитали всі мої дані, записали мій телефон, порадили, з яким банком я маю працювати, бо він їхній партнер. І потім той банк мені смс-ки слав і пропонував свої пропозиції і так далі. І це порушення мого приватного права. Однак це робиться на кожному кроці. Людина вільна в деяких речах, і тільки вона може вирішувати. І тільки вона має владу сама над собою. Часто ми не даємо ради собі, часто ми є беззахисні, часто на нашу свободу посягають. Так було в минулій державі, яка була тут, на наших теренах, в цій імперії, і вони хотіли керувати всім. Вони хотіли людей мати за гвинтиків, якими можна було маніпулювати. Вони лізли в інші сфери, про які я вам зараз скажу. І наступною, вже трошки більшою формацією і рівнем влади є сім'я. Сім'я – це теж особливий пункт, це особливе бачення Боже. І Бог створив сім'ю, і в сім'ї є влада. Влада, певна ієрархія, певні розклади сил. І Бог зробив цю чудову гармонію, де доповнюють один одного – чоловіки, жінка, дітки, батьки, онуки і так далі. І це також було знівельовано тоді в Радянському Союзі. Сім'я не мала ніякої цінності, а діти виховувались державою. І зараз знову є загроза вже з іншого боку, вже з Заходу. Ми так кажемо, що є європейські цінності, однак в цих цінностях є теж великі загрози для України. Адже там є ювенальна юстиція, тобто держава, юристи мають захищати права дітей перед батьками, батько не може різочки дати дитині. І це неправильно, і це недобре. Це посягання на владу сім'ї. Сім'я в своїй хаті має свою владу, батьки і діти. Слідуючий рівень – це рівень держави. І держава, вона має теж владу над нами всіма. І добре, коли Слово Боже каже, що всі поставлені, щоб дотримуватись порядку, справедливості, що той, хто в силових структурах носить меч, для того, апостол Павло Римлянам пише, для того, щоб був порядок, щоб наказувати кримінал, зло і захищати добро. І четвертий рівень – це рівень церкви. Церква має своє відповідальне місце в суспільстві. На жаль, знов я вернусь до історії, там я жив, я пам'ятаю той час, і держава пресувала церкву, вона не давала їй жити, вона втручалась грубо і в сім'ю, і в церкву, і скрізь. Держава мала бути скрізь, а в неї є своє місце. Вона має захищати людей, вона має допомагати людям трудитись, працювати, регулювати економічні відносини між людьми, А саме церква, вона відповідає за духовну сторону. Саме церква була викинута, десь далі відсунута. І сьогодні, я вам скажу, любі мої глядачі, сьогодні є великий, прекрасний шанс в Україні, яка вже якби вийшла з тої монархії східної, і яка дивиться тепер на Захід, забрати звідти, що було цінне. Сімейні цінності були завжди на нашій землі. Батьки завжди були в повазі. Пісні оспівують сім'ю, батьків, оспівують кохання, любов і прекрасні стосунки в сім'ї. Це треба плекати, це треба захищати. Завжди козак Мамай – це був символ вільного козака. І взагалі козаки – це вільні люди, вільні особистості. Щоб жити, і це треба не забувати, і цього треба дотримуватись, це треба підтримувати, стимулювати і бути вільними. Також ми маємо тепер свою державу, якої ми громадяни, ми маємо бути свідомими в цій державі, ми маємо захищати її і всі її атрибути, які вона має. Ми вже маємо малий герб, може колись буде великий, маємо президента, маємо гімн, маємо мову, і це чудово, маємо територію, прекрасну територію, 2 плеса гір, де ще є такі. Маємо море, маємо чудові річки і озера, маємо прекрасних трудолюбивих людей, і це прекрасно. І держава хай би робила своє, сім'я хай би мала свої права, людина мала б свої особисті права і вподобання, і могла вибирати, як їй жити. І нарешті церква, я як пастор, я, звичайно, думаю і молюся, щоб церква була відповідною тим запитам і тій ролі, тому призначенню, яке вона має для суспільства. Я вважаю, що церква має піднятись, і вона має велику історичну роль в Україні. Церква не повинна йти пліч-опліч з політиками чи з владою і там давати ордени один одному і так далі, і виконувати їхні замовлення. Десь на виборах чи ще десь. Призначення церкви не в тому. Ісус прийшов і не політично встановив церкву тут на землі. Політичні церкви, які від Володимира батогом введене християнство, ми бачимо, який має плачевний результат. Це номінальне християнство, не живе, тільки ритуальне. Але Ісус Христос прийшов, обирав людей особисто, дружив з ними, працював, будував відносини і від серця до серця вкладав цим людям себе, свою мораль, своє бачення, своє життя, свої цінності і свої перспективи. І сьогодні церква має працювати не над агітацією людей за якусь політичну силу. Сьогодні церква не має встрявати в політику, церква має працювати з серцями людей, працювати з духовністю людей, давати їм Ісуса Христа, Написано тут, хто по духу ходить, плід духа. Це прекрасні чесноти. І я читав вам, що діла плоті, вони явні. І коли люди отримують свободу і не мають духовності, я б сказав би, що сьогодні найбільшою кризою не є економічна криза в Україні. Це не тому ми бідні, що ми десь хтось краде чи ще щось. Криза моралі. Немає моралі, немає чесності, немає порядності. І та корупція, яка є, вона як, знаєте, порохнява колоду, яку шашель поїв, і зверху ніби гарна, і форми тримається, але візьми, і вона розсиплеться. І так ми виглядаємо сьогодні. І я ніколи не ганив свій народ і свою країну, і зараз не роблю цього. Але це дуже небезпечно. І скажу вам, що як не втрутиться церква, якщо не почнеться робота з совістю від президента до найнижчого громадянина, якщо ми не будемо працювати з совістю людей, якщо ми не будемо туди направляти фокус, ніяких надбудов силових одну над одну, і шостих, сьомих, і десятих управлінь, нічого не дасть це. Корупція не зможе бути поборена. Вона не зможе бути поборена сильною рукою, тому що цей спрут занадто далеко заліз. Єдиний вихід – це час і наполеглива праця із серцем людини. За допомогою Господа, за допомогою Ісуса, Слова Божого, за допомогою сили Божої і Духа Святого потрібно нам говорити один одному про любов, терпіти один одного, допомагати, особливо зрощувати нове покоління. Для того ми видаємо ці програми, і вони нам нелегко даються, але ми вдячні Богу, що партнери наші, хто транслює в ефірі, а ми транслюємося на різних передавачах і в регіональних, і на всю Україну, і далі думаємо, що в світі скоро будуть транслювати наші програми. Наша ціль і наш маленький внесок, що ми по всіх місцях, де ми є, на місцях, де ми живемо, розповсюджували нове покоління інших людей, людей з іншим мисленням, з іншою мораллю, з іншими світоглядними позиціями, з вірою в те, що Україна буде збудована. Не якимсь чудовим помахом палочки, не якимсь сильним диктатором, який прийде, не розгулом якоїсь європейської демократії, секулярної Європи, в якій церква теж закинута на задвірки, і зараз церков тільки музеї там з будинків, люди туди не ходять, люди все можуть купити, в них є гроші, і часто ми плачемо, що в нас бракує грошей, бракує мінімум, в них там є гроші, але вони розпущені тими грошима, вони можуть купити все і кажуть, нащо нам Бог, ми за гроші все собі купимо, і без Бога. І це велике зло і велика помилка. І нам не треба йти в таку Європу. Нам треба бути самими собою. В нас є ті цінності, що немає ні Європа, ні Росія. Ми особливі, ми українці. В нас є Господь Бог, який дуже полюбив нас, особливо полюбив нас. І це не шовінізм українця, а це справді так. Подивіться, яка в нас земля, які люди, яка природа, який клімат. Все прекрасне, все чудове. Лишилось тільки довіряти Господу і знати, що коли ми приймемо Його статут в своє серце, коли ми відкриємо Біблію, і вона буде відкрита, ми будемо читати її і виконувати все це слово, і кликати Бога на поміч там, де ми не можемо, все в нас буде добре. І я чекаю цього і вірю в це. І тобі того бажаю робити так і вступати в нову Україну з Ісусом Христом. Хай буде Україна для Христа і для українців. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!